Вітаю вас, шановні долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо діалог наш традиційний. У нас є біля 30 питань, які ми сьогодні розглянемо, які ви задаєте. І спробуємо на них дати відповідь, деякі проблемні питання вирішити, деякі доручити, щоб вирішили відповідні служби. І тим самим покращили наше життя спільне в нашій громаді. Поїхали. 744 запитання. Ну, вже багато від початку. Тарас, озвучте затрачений кошторис на відновлення однієї смуги дорожнього покриття по вулиці Васюка Шептицької. Чи правда, що гроші були виділені на ремонт з депутатського фонду депутатів цих вулиць? Я зараз не пам'ятаю кошторис на цю вулицю. Ну, його явно було недостатньо, щоб зробити повністю. І ви бачили, ми зробили частково, що змогли цього року. На другий рік, я переконаний, ми її повністю зробимо. Щодо депутатського фонду, ну, це умовна дуже назва, оскільки кошти в нашому бюджеті – це є кошти платників податків. Те, що спрямовують депутати їх на той чи інший об'єкт, це лише, скажімо так, формальність. Це є ваші гроші, гроші людей, гроші платників податків. І по-інакшому ні я, ніхто інший не має це оцінювати. Олена, в Калуші відновили вуличне освітлення. Коли ми його побачимо, чи довго не світить, тим більше в карман. Ну, питання стосується вуличного освітлення. Ми увімкнули його в вечірній час з 17 по 20 годину. Чому так? Наші діти ходять в позашкільні заклади. Це художня школа, музична школа, це наш позашкільний заклад освіти, це дитячо-юнацька спортивна школа. І, відповідно, час після занять в загальноосвітніх школах є для дітей, які відвідують наші позашкільні заклади. Тому з 17-го якраз починає вже темніти. Зараз кожним днем день стає менше і, ну, відповідно, розуміємо, це увімкнули з 17-ї години. 3 години цілком ніж достатньо, щоб нормально дойти до закладу, позайматися і повернутися додому. Якщо буде потреба в якісь інші години, відповідно, будемо коригувати, тому що це, скажімо так, не постійна річ. Зараз так, максимально стараємося дослухатися до тих рекомендацій, які є від керівництва держави, режим максимальної тотальної економії, але, ну, принаймні, вечірній час цих 3 години ми вмикаємо вже. В ранковий час поки що не було таких критичних зауважень і потреби, ну, побачимо по світловому дню, як це буде. І тоді, як буде потреба, будемо вмикати зранку. Поки що так. Люба, доброго дня. Скажіть, будь ласка, в нас ніяк не допомагають вижити інвалідам. Могли б десь можна подати документи на продукти харчування? Може, є таке? А я просто не знаю. Не ВПО, просто інвалід другої з пенсією 2000 гривень. Дякую. Ну, я розумію, що те забезпечення пенсійне, яке є від держави, воно, ну, скажімо так, не є дуже достатнім, але, ну, тим не менше, це питання держави, вони піклуються інвалідами, відповідно призначаються пенсії і розміри. Як є у вас потреба, будь ласка, зверніться сюди до нас, в пункт допомоги міської ради, ми постараємося допомогти. Анатолій, пане мер, по вулиці Обліски біля будинків траси Р-21 люди почали робити грядки і висаджувати овочі та фрукти. При попередньому меру робили реконструкцію вулиці, забирали самовільні грядки, посадили клени, навели порядок, а тепер мешканці знову починають стере. Тому прошу забрати ці всі грядки, які вздовж вулиці знову почали появлятися.
Анатолій, дякую за запитання. Дійсно, ну, є таке не тільки вздовж вулиці Р-21, є десь у нас і по дворах. Ми це питання обговорили із профільним заступником. Іван Іванович Пастух має завдання і працює над тим разом з управлінням благоустрою, інспекцією, щоб ну, максимально була упорядкована, в тому числі і прибудинкова територія біля всіх наших будинків. Щодо Р-21, ми цього року продовжили роботи з благоустрою, висадили, якщо я не помиляюсь, 18 кленів. І ми ще продовжимо сюди ближче до повороту на проспект Незалежності. На другий рік ми хочемо повністю завершити ту гарну таку алею, щоб вона була. Що стосується грядок, ну, є завдання заступнику, вони цю роботу проведуть. Бойчук Любов, що може зробити міська влада, аби живим більш-менш хоча б лишився колишній магістрат по вулиці Пачовську? Будівля існувала не одне століття, пережила дві світові війни, а тепер жах, що робиться, ще трохи і впаде дах. Не знаю, що цей будинок у приватній власності, але так чи інакше ви маєте вплив на власників. Ну, деколи люди переоцінюють вплив органів місцевого самоврядування на тих громадян чи ті юридичні особи, які мають певні об'єкти у власності. Приватна власність у нас в державі є недоторкана, і в принципі вона не тільки так би проявляється у вигляді прав мати ту приватну власність і розпоряджатися, але і певні обов'язки є, тому що власність зобов'язує. Якщо воно аварійне, то, звичайно, якщо, не дай Бог, може нести там загрозу життю і здоров'ю, ми можемо направляти комісію і так далі. Ми управлінню благоустрою, відділу інспекції дамо завдання. В міру тих можливостей, які надані нам законом, ми відреагуємо на це звернення. Дякую. Корбут Петро Петрович. А, тут є питання 4 від Корбута Петра Петровича, не так питання, як, ну, скажімо так, висловлення незадоволення там, міським головою, депутатським корпусом і діяльності влади, зокрема. Петро Петрович, як і будь-який громадянин, має, звичайно, право на свою оцінку, але, окрім права на свою оцінку, він би краще подивився за своєю роботою, роботою тої організації, яку він очолює. Бо, на превеликий жаль, у міського голови дуже багато скарг від мешканців, якраз на управителя і на ту компанію, яку очолює Петро Петрович. Замість того, аби давати тут поради і оцінки, в першу чергу треба зайнятися своєю роботою і відпрацьовувати ті кошти, які люди платять. Я кожному, хто сюди приходить, бачачи роботу пана Петра і його організації, всім рекомендую, якщо вам, шановні жителі, не надаються якісну послугу, або взагалі не надаються, бо не так, як мало би надаватись, переставайте платити. Переставайте платити гроші аферистам і пройдисвітам, які тільки на цьому наживаються. Бо коли брати участь в аукціонах і пропонувати 6 мільйонів придбавати якісь об'єкти в місті, то це можуть. Та? А зробити елементарний ремонт в під'їзді, чи в підвалі, чи на горищі будинку, які є в управлінні компанії, то цього чомусь нема грошей. Тому, напевно, на цьому я хочу завершити відповідь на ті так звані запитання, які Петро Петрович пише. А людям одна рекомендація. Не надають вам послуги приватні фірми, не платіть за них. І це буде найкраща відповідь. Перестаньте платити за те, що вам не надається. Дякую. Далі. Василь, добрий день, Іван Ярославович. Скажіть, будь ласка, що будуватимуть на місці колишньої зупинки біля швейної фабрики? Може, потрібно в дозвільній документації вказати, що поряд з будівництвом МАФу орендар хай відновить зупинку на віз від опадів лавки. Дякую. Дякую, пане Василю. Знаєте, там була колишня зупинка. Її вже важко було назвати зупинкою, металоконструкції стояли, ржавіли, розсипалися багато-багато років. Виконавчий комітет дав дозвіл на
встановлення тимчасових споруд разом із зупинкою. Обов'язково там буде зупинка, вона буде накрита, вона буде така, як належить. На мій погляд, підприємець поставиться з повною відповідальністю і до потреб людей також. Принаймні, ми звертали на це увагу, більше можу сказати. Ми хочемо зупинки робити зараз вже в новому стилі, в такому, як рухається весь цивілізований світ і вся Європа. Тобто вони мають мати обов'язково якусь панель сонячну, де можна буде заряджати там телефони, планшети, інші речі. Вони обов'язково мають мати зелені насадження і поряд, і напевно на даху і так далі. Відповідна концепція в нас розроблена, щоб це були живі, зелені і гарні зупинки по всьому місту. У нас вже був невеличкий проєкт, але, на жаль, війна поламала плани і ми не змогли зробити тут на Чорновола, але переконані, що ми це зробимо. Тому там буде така зупинка і зобов'язання є підприємця її зробити. Іван, доброго дня, Іван Ярославович. Перед виборами ви обіцяли, що воду ви не будете піднімати. Для чого ви обіцяєте людям, що не можете виконати? Стидно вам має бути, Іван Ярославович. Дякую за запитання. Є речі, які залежать від нас, а є, які не залежать. І якщо вартість електроенергії зросла там в два рази для підприємств, ну, відповідно, ціна послуги зростає. Якщо почалася війна в країні, то ви розумієте, що міський голова на це має не дуже великий вплив, а старається максимально робити, щоб було комфортно і затишно людям. Що стосується цін на воду, це питання ми обговорювали раніше, були відповідні слухання, ми прийняли тариф, який є економічно обґрунтований і дозволив нашому підприємству зараз жити, працювати, і ми маємо воду. Бо в багатьох містах України, на жаль, води немає. Ми маємо. Я хочу, щоб ми мали далі. Для того послугу треба буде оплачувати. Що стосується зараз коригування тарифу, я так розумію, що питання якраз у світлі цього, то це коригування жодним чином не впливає на населення. Тобто для населення послуга з водопостачання і водовідведення не зміниться. Ми коригуємо тариф в частині водовідведення для юридичних установ. Найбільшими платниками у нас це центральна лікарня і це оператор газотранспортної системи. Відповідно, населення ніяким чином це не зачіпає. Тому питання, я розумію, що важливе і болюче. Але ми не будемо змінювати тариф для населення, не будемо. Людям і так непросто. Михайло, доброго дня, пане Дилів. Доки цей бардак буде продовжуватись з депутатами, єдиний вихід тут – відставка, щоб був порядок в громаді і в міській раді. Дякую за вашу оцінку. Ви маєте на неї право. Ви обирали цих депутатів, люди їх обрали. Ну і відповідно вам на наступних виборах дати їм оцінку. Зараз перевибори, мало ймовірно, що можливі під час воєнного стану. Микола, доброго дня. Дайте чітку відповідь за будинок по вулиці Грушевського з торговим центром, де була медчастина. Для чого там такого будинка? В місті так хватає торгових центрів, лише би поставили приміщення, будинок хай будує по вулиці близько ззаду суду міста Євдоси. Пане Микола, дякую, але ви, напевно, не слідкуєте за нашими публікаціями і за сесіями. Ніякого там будинку не планується. Ми приймали на сесії відповідне рішення щодо внесення змін до попереднього рішення про детальний план території. Не буде там будинку, і наш відділ містобудування і архітектури там його не бачив, і мешканці були проти того. Але порядок там має бути. Бо ті будівлі, споруди, які напіврозсипані, де, скажімо так, не дуже привабливий мікрорайон, так не може продовжуватися. Відповідно, підприємець, який є власності, має ті будівлі,
має земельні ділянки, він повинен зробити там порядок. Є пропозиція, щоб там був торговий центр. Відповідно, депутати прийняли рішення щодо розробки детального плану території. Він буде розроблятися, будуть відповідно проводитися громадські слухання і так далі. Слідкуйте, будь ласка, за цими повідомленнями, за новинами, беріть активну участь в громадських слуханнях, давайте свої пропозиції, для того та процедура і є. Але будинку там не буде, так що питання не дуже коректне. Сергій, доброго дня. Що будується напроти церкви Левицького? Сергій, нічого там не будується і не може будуватися, оскільки та ділянка має багато комунікацій, там йдуть і нафтопроводи, вона повністю перехрещена. Ми виділяли цю земельну ділянку для паркування автомобілів, там виставки можливої автомобілів і так далі. Єдине, що там може бути, це рівна площадочка без ніяких споруд. Вони там, в принципі, неможливі. Є охоронні зони. Тому будуватись там нічого не буде. Валентина, доброго дня. Скажіть, пане Дирів, коли буде вирішене питання по січових стрільців один з таксі, через яких неможливо заїхати в двір і в дворі неможливо припаркувати машину? Я давав доручення, минулого разу про це писали. На жаль, я ще не маю відповіді на це. З'ясуємо терміново в наших інспекторів. Як то доручення виконане. Дякую за небайдужість. Андрій, доброго дня. Коли буде вирішене питання на Балахівській зупинці з автобусом «Долина Підбереж»? Через цей автобус і новобут, який будують, неможливо сісти на автобус. На РМДЕТ всього заступає автобус «Долина Підбереж». Виріште питання. Я думаю, що там тимчасові якісь незручності. Я не розумію, як може автобус «Долина Підбереж» заважати вам сісти в автобус РМДЕТ. Можливо, є якась там, скажімо так, черга, коли автобус один під'їжджає, другий від'їжджає, але не розумію, в чому навіть проблема. Марина, доброго дня. Перше, в місті потрібно встановити по вулиці Богдана Хмельницького недалеко від тебе надземний пішохідний. Можна це питання вирішити. Відповідаю конкретно по кожному, щоб не всі зачитувати, буде зрозуміліше. Є ідея, аби там встановити перехід. Звертався з нею до депутатського корпусу Мирослав Степанович, депутат наш. Це дорога Н-10, вона є на балансі служби автомобільних доріг області. І, відповідно, вони можуть там дозволяти або не дозволяти щось робити чи не робити. Дуже вартісний проєкт, якщо навіть і буде на нього дозвіл. Під час війни, думаю, що це неможливо зробити. Пропонувалося два – або надземний, або підземний. Ми працюємо над цим, якісь пропозиції дамо, але то не від нас буде залежати, можна буде чи не можна. Два – потрібно вирішити питання з парковками в місті. Не розумію конкретно, за які питання йдеться, але є. Є питання по-різному. Взагалі і культури водіння, і збільшення кількості транспортних засобів, і місць для паркування. Напишіть конкретно, які місця, в чому проблема, і ми спробуємо її вирішити. Три. З робочими місцями, якщо хочете, щоб вчасно люди оплачували вивіз сміття із заводу, не треба показувати, що це неможливо створити робочі місця в місті. Все залежить від міського голови і депутатів. Дякую. Те, що від нас залежить, ми робимо. І дали пропозиції по земельних ділянках, і по інших приміщеннях, які зараз є, чи в комунальній власності, чи в приватній. Ця вся інформація і акумулюється на рівні області для державної програми релокації. Також ми постійно проводимо наші засідання. Буквально недавно ми зустрічалися з бізнесом, презентували наш інвестиційний паспорт. Тому ми від себе робимо все можливе. Четверте. Припиніть забудовувати центр міста вулиці Грушевського і Довбуша. Вже і так сирі з квартирах людей через нову будову і тріщини в стінах. Міська рада нічого не будує. Ми в цій каденції не давали ще жодного дозволу на будівництво. Те, що там будується, депутати прийняли до
цього часу, до цієї каденції. І на це вплинути, ну, на жаль, ніяк зараз не можна. Тут багато було різних пропозицій, в тому числі десь від депутатів щодо вулиці Грушевського, торгових приміщень і так далі. Я свою оцінку казав до людей, я максимально доношу, щоб це був більше громадський простір і максимально місця для наших громадян, щоб вони могли відпочити, щоб вони могли, ну, отримати якесь естетичне задоволення від нашого міста і так далі, від території. Тому на цьому виконкомі будемо планувати, щоб ту територію по Грушевського дійсно закріпити як громадський простір. Я переконаний, що виконком так і проголосує, так і буде. Володимир, доброго дня. У місті була вечірня школа, де вона поділась із старої музичної школи. Володимир, вечірня школа ліквідована ще районною радою, якщо я не помиляюсь, у 18-му році. Сьогодні 22-й. Вже пройшло декілька років. Це перше. Друге, щодо самого приміщення, на жаль, районна рада не передала це громаді, хоча за законом мала це зробити. І це стосується не тільки того приміщення, а й там друкарні, стомат-поліклініки, частини військкомату і інших. Ми працюємо над тим, аби повернути це у власність громади, як і має бути, і тоді вирішимо, що з цим робити. Ігор, доброго дня. У місті потрібно обновити вуличні тренажери. Дякую, Ігор. Звичайно, треба багато чого розробити, в тому числі і це. Ну, стосується не тільки тренажерів, а й дитячих майданчиків. Деякі треба замінити елементи, деякі, ну, дійсно зробити тренажери. Ну, от як, наприклад, з боку будинку культури. Там аж проситься якийсь майданчик там, з турніками, брусами і чимось таким, щоб діти могли займатися і активно розвиватися. Ми будемо працювати над тим. Зараз в час війни не дуже просто це зробити, але дякую, що піднімаєте це питання, і воно постійно буде на контролі. Галина, доброго дня. В Комунгоспі потрібно встановити відповідний графік і сформувати строїти від відповідних закосіння по місту бригаду. Щоб за дорогами і тротуарами напишіть відповідний графік, хто яку територію прибирає, прибиральниць, щоб люди знали своїх прибиральниць і телефони, напишіть на сайті міської ради, щоб було людям легше знайти, хто прибирає сміття. Дякую за запитання. Ми з профільним заступником, з пастухом Іваном Івановичем про це говорили, про закріплення за територією працівників. Вони над цим працюють, напевно, вже і зробили. Щодо інформування жителів, ну, подумаємо, як це зробити. Павло, доброго дня. Вулиці Грушевського потрібно встановити односторонній рух, і тоді не треба буде пробок, і вулиця трохи розвантажиться. Дякую, Павло, за рекомендацію. Були такі ідеї. Якщо не всю, то принаймні частину звідси від Довбуша і туди донизу до світлофора зробити односторонньою. Ну, працюємо над тим, пропозиції збираємо, працюємо разом із відповідними дорожніми службами, щоб, ну, наскільки це можливо, ну, як врегулювати рух по місту. Бо дійсно проблема є, кількість транспорту зростає, навантаженість зростає, і пробки, ви самі бачите це кожного дня. Надія, доброго дня. У місті потрібно встановити лавочки по проспекті Незалежності, по тому тротуарі, який веде бібліотеки дитячої до нашого краю. Дякую, Надія. В нас є бачення, щоб зробити тут пішохідну зону. Щоб було більше лавочок, ми врахуємо і ваше побажання в тому числі. Катерина, доброго дня. Можливо встановити для продажу в районі кошика виза людей в місті, як забудувати центральну. Ну, питання стосується місць для продажу біля кошика. Ну, це не місце для торгівлі. Це однозначно, і воно не було таким і не буде далі. В воєнний час ми стараємося вникнути, скажімо так, в потреби людей і десь не дуже
звертаємо увагу на те, що ну, десь там торгують чи виживають люди, стараємося кожному допомагати, але там точно не місце для торгівлі. Аріна, доброго дня. Від початку війни вже тягнеться питання за стелу в Старій долині, що навіть руки не дійшли у вас туди, щоб її знести, бо ви зайняті іншими питаннями. Дякую за звернення. Я кожен день, скажімо так, не забуваю про це. Відповідне було і доручення Комунгоспу. Там питання було, є захоронення чи нема. Зверталися ми у область, у відповідний департамент культури. Так і не отримали внятної відповіді, зрозумілої, є чи нема. Ну, напевно, міський голова завтра візьме кувалду і піде розбивати. Там особисто, я так розумію, з того, що написав. Такого не буде. Ми, звичайно, знесемо той монумент радянський, його там не буде. Там буде нормальна площа, спокійним керівником художньої школи, з Тарасом Лавревим, ми обговорювали це питання ще перед війною. Там має бути гарний пам'ятник захисникам України, і він там буде. Марго, яке щастя ви зробили для людей. Поверніть той графік, який був колись до вірусу, до війни. Таке враження, що люди в суботу, в неділю не живуть нікуди, не треба їхати, зате проїзд по місту 10 гривень, ще поверніть автобус на кладовище в неділю. Напевно, і вам, і мені, і всім нам би хотілося, аби не було ковіду, про який ви пишете, аби не було війни, про яку ви пишете, щоб все жило і працювало так, як до того. Але, на жаль, це неможливо. Люди в своїх там бажаннях, ілюзіях можуть мріяти про те, от давайте зробити все так, як було до того, але ну, історія не має такої здатності повертати назад. Тому я не можу відмінити ковід, пандемію світову, я не можу відмінити війну і зробити так, як було класно до того часу. Ми можемо жити в цих реаліях, максимально робити все для людей, що можемо в цих реаліях, і робимо насправді. Після війни постараємося, ну, я думаю, що всі в цьому зацікавлені, і міський голова перший. Постараємося зробити все для людей можливе, щоб їм було комфортно, затишно тут жити. І рух, в тому числі громадського транспорту, був задовільний, щоб міг задоволити всі потреби. І думаємо не тільки над громадським транспортом приватним, а й над комунальним. Але ще раз скажу, в умовах війни це неможливо зробити. Після війни, так, будемо старатися покращити ситуацію. Але писати отаке, верніть все, як було до війни, ну це жити в якомусь світі ілюзій і марення. Ірина, пане мер, чому світло до 20-ї години світиться на вулиці? Ви обіцяли до 21-ї, 20-ї години багато людей повертається з роботи. Я відповідав на початку на це питання. Два запитання від Тетяни. Доброго дня, дайте відповідь. Є посилання на Фейсбук, одне і друге. Ну, я бачу, тут стосується того павільйону, який в міському парку, де була пожежа, він згорів. Ми знайшли власницю цього павільйону, і цим предметно займається заступник міського голови, профільний, який відповідає за благоустрій, то Іван Іванович Пастух. Є термін, я зараз не скажу, який він дали, щоб це прибрати, впорядкувати, і має бути виконано. Не зробить вона, заберемо власність міста, зробимо ми. На цьому на сьогодні все. Я вам дякую за вашу активність, за ваші запитання, за підняті проблеми, за вашу оцінку роботи. Будемо і далі працювати для людей. До нових зустрічей.